Доброго дня, шановні гості. Ми зібралися напередодні дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Я хочу сказати, що Крим завжди був українським і він завжди надихав художників на створення шедеврів мистецтва. Зокрема, в колекції нашого музею є дуже багато робіт, присвячених Криму. Георгій Толпекін. Напевне, ви пізнаєте, бо в основному вже тут всі, хто проживав в Криму, бував, напевно, в цьому місці, поблизу Семеїв. В 57-му році створена, зараз знаходиться у фондах нашого музею, море, воно таке мінливе, воно іноді бурхливе, іноді спокійне, воно так міняє колір, його важко схопити і написати таким, яким воно є, бо воно міняється не щохвилини, а щосекунди. Наш чернігівський художник Леонід Заборовський написав «Грузовську Бог». Він багато разів подорожував до Криму, створив багато прекрасних творів, був ось один з них, з яскравою зеленю, спокійна гладь морська, чудовий день, мирне небо. Все життя з 19 років прожила художниця Валентина Цвіткова. Спочатку приїхала через хворобу брата, приїхала в Крим і прожила в Ялті до кінця свого життя. Подарувала багато творів і створена міська, вона заповіла міська галерея, де знаходяться її твори. Проте один з них, ось весняний натюрморт з японською айвою, датований у 70-х роках, вона його написала, на балконі, вона дуже любила айву, сонячний, значить, сонячний день, падає світло, ось айва. Ще одна робота, це Петро Орел. Теж і в 80-му році, і в 71-му році їздив до Криму, все життя прожив в Чернігові. В колекції доволі багато робіт цього художника, і отрималося, ми вибрали кримське узбережжя. Сергій Бакаєв над Грозуфом, робота 60-го року. Також соковита зелень, сонячний день, одним словом, Крим. А це Михайло Гуйда, професор, саме його робота, можливо, він навіть не пам'ятає, 84-го, «Нічний Грозуф» знаходиться в нашій колекції. Ну і нарешті кримський натюрморт, відомий дуже художник Сергій Захаров, побачте, «Троянди», 81-й рік, це і келих кримського вина, і фрукти, і, звісно, троянди, ось такі залишились роботи. Сподіваємося, що Крим як був, так і буде нашим. Художники будуть їздити за натхненням до Криму і відпочивати, і надихатися, створювати нові твори. І ми побачимо твори сучасних художників, і в колекцію нашого музею вони теж потраплять.